фінансування на 2020 рік передбачено завершити ці діляночки доріг, 23 кілометри загальною протяжністю, і ввести їх в експлуатацію. Підрядник, який виграв і є переможцем на даній ділянці дороги, він знає, що неякісно робити це буде йому невигідно. Тому що цю ділянку у випадку руйнувань він по гарантійних зобов'язаннях буде її особисто ремонтувати. Питання в тому, що якраз зима і дасть свій результат щодо перевірки якості саме в тріщинах, чи не буде заходити вода або піщано-соляна суміш в верхні шари, чи не буде тріщин, чи не буде шпорів і так далі. Тому це все нормально.